цей день, 23 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший солдат Гончаренко Михайло Андрійович. Солдат Карбівничий Сергій Васильович. Солдат Краковецький Роман Васильович. Молодший сержант Орлов Олег Юрійович. Підполковник Спасьонов Василь Володимирович. Старший лейтенант Холо Ігор Миколайович. У цей день у 2015 році солдат Заєць Андрій Михайлович. У цей день у 2016 році старший солдат Бессараб Костянтин Миколайович. Солдат Ковальов В'ячеслав Ярославович. Старшина Матвієць Роман Михайлович. Старший солдат Полохало Володимир Станіславович. Старший солдат Чунтул Віталій Манолійович. Молодший сержант Шацьких Сергій Олексійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!